А попереду у нас актуальна інформація перед вихідними, адже лише три озера у Львові є придатними для купання. В усі інші зась, а таких є понад сотня. Таку статистику оприлюднили в міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту. Безпечно плавати можна у двох водоймах в Брюховичах та одній у Винниках. Біля решти водойм є попереджувальні таблички, що купатися там заборонено. Там повинен бути і медичний пункт, там повинен бути рятувальний пост, повинно бути очищене дно, повинні бути санузли, або біотуалети, або стаціонарні туалети, повинно бути, де людина передягнутися, і чистота на пляжі, і чистота навколо водного об'єкту.